Біля мене знаходиться Євген Селезньов, герой сьогоднішнього матчу. Євген, дубль. Таким чином, після дня народження ви відсвяткували його, привітали себе і здобули очки для своєї команди. Такі важливі. День народження вже давно пройшов. Я вже забив на нього. Ну, все одно, цей дубль ваш приніс такі важливі очки. Так важко складався матч для вашої команди. Ну, тяжело, так. Да. Должно ж дати нам повість. Ви знову забуваєте зі стандарту в Волині. Це ваш вже фірмовий почерк. А коли ще в Волині зі стандарту забив? В попередніх двох турах забували зі стандарту. Ну, який почерк? Я не знаю, вийшло так, як вийшло. Русі дав передачу. Я не знаю, був гол, не був, я не бачив. Був. Був, так? Да? Явно? Да, був. Не спорили. Значить, був. Я не видел, честно, я видел, дальше продолжают играть, потом свистнули. Но так как кроме меня по воротам больше никто не бил, сразу понял, что забил я. Женя, чому так погано грав Дніпро в півтора тайма до вилучення, до червоної картки? Може, ви зсередини команди, можливо, знаєте про причину? Да, ну так получилось, я не могу сказать, что сильно плохо, да, не было той игры. Ну, сейчас все, кстати, как металлист играл? А, не знаю. Ну, все так играют, входят тяжело в сезон. 2-2 металіст зіграв. Да, ну, видите, теж тяжело вийшов сезон. То в нас рівень чемпіонату України росте? Ну, тепер кожна команда в кожне може забрати очки? А чому ні? Зараз посмотримо завтра, дуже цікава гра буде. Ну, я думаю, що у нас йде на другі ігри, але слідіть за собою, тому що ми програли з Реєю, це, звісно, дуже плохо. Ну, вам не нагадував сьогоднішній матч з Реєю? Да, кожен матч по-своєму. Разный, так что я не думаю, что это что ты должен напоминать. Дякую вам велике. Да. Це був Євген Селезньов, герой сьогоднішнього поєдинку.